А скажіть, Мирон Богданович, а є таке, що там, наприклад, ну не дай Бог, ви як тренер програли там якійсь команді. Є таке відчуття, що не хочеться тому тренеру руку тиснути? От як в собі знайти сили потиснути руку тренеру так. суперника? Або таке, що ви кросовку так і потім вже чи плюнули там. Такого немає. По крайній мірі, в мене не було завжди. Ну, програв, програв. А не було такого, що в Луческу шапку хотіли украсти? Ну що. Шапку ні. Шапку ні, каже. Ми його раз обіграли в Донецьку, то він не міг повірити металістам. Ну, і... я каже, переігруємо. Я не вірю. А Ярославський сидів на трибуні там вверху за Ахметов. Ну і ми забили другий гол, він хвилин за 15 до кінця встав і пішов з трибуни. І Ахметов його шукав у цілій трибуні. Так що такі були. Може, йому на маршрутку треба було там. Хто його знає. А з яким реально тренером найбільше вам подобалось змагатись грати? Професіонал? Ну, багатьма тренерами. Ну, напевно, з Лобановським Валерієм Васильовичем. Ми його обіграли 4 рази Карпатами свого часу. Він то не міг ніяк пережити, тому що... Так і не пережив. Ну, хто пам'ятає ті матчі у Львові і в Києві, так що 98-й рік, 99-й. Я думаю, Лобановський пам'ятає. Так, Царство Небесне той. Звичайно, тим більше, що був один з кращих тренерів у світовому футболі, мені приємно було, що мої Карпати, наші Карпати їх обіграли.